Ми сьогодні дуже цікаво доповідь. Чим мені цікаво? Ви бачите людину, яка насправді це портрет людини. Ким в неї там був недалі. Що це означає? Це означає, що людина була найбільш заслужена в Радянському Союзі. Тобто найвищим орденом в Радянському Союзі це був орден Леніна. Що це означає? Перше таке. Друге таке. Якщо ми говоримо про українську педагогіку, саме про українську математичну освіту в школі, то всі, закінчуючи Берзом і всією плеядою, тобто те, що зараз називається Український національний педагогічний університет, чи Український педагогічний університет імені Драгомана, завдячує цій людині. Ця людина створила школу, якраз педагогічну школу з математики. Він пішов те, що пішов в життя, як і всі йдуть з часом, але ця людина працювала до революції. Вона пробувала відновити українську школу під час тих революційних національних процесів 17-20-х років. Від нього це мало що залежало, тому що нас захопили. Саме, але він далі продовжував служити якраз в українській школі. Тоді не було можливості писати українською мовою підручники, він старався. Колись, якщо я вас прочитати курс, то ми знайдемо курс його методика викладання стереометрії в середній школі за 1948 рік. Це ті роки, коли українська мова це була не те, що ти. Повазі. Ну, це як, якщо ви розмовляли українською мовою в Києві, на вас дивилися як на останній рік. А вже в мої роки, коли я був студентом, де діки в Львові, в Чернівцях, в Франківську, трошки в Ужгороді, на Заході подивилися нормально. А так, я скажу чесно, в 90-му році, 25 грудня, де я був в Києві, коли я тільки нормально був в Києві, розмовляв українською. Це жіночка, яка була в охороні, в гуртожитку, і один професор з Київського інженерно-будівельного інституту. Причому вони обидвоє служачі. Це унікальна мова. І сьогодні не мова йти про його підручник, так? Значить, якщо ви побачите, що тут написано, там дуже багато того написано. Те, що ми маємо, те, що ми маємо і залишки тої української математичної освіти, справді ми завдячуємо йому, тому що якщо б не він, то на його компроміси з радянською владою, з КГБ, з усіма органами, я думаю, що в нас би нічого не було. Сьогодні десь на цю тему доклали прекрасна людина Діана. Вона дуже розумна і дуже красива дівчинка. Можу познайомити Діанка Сіра, так? Прошу, Діанка. Так, ми почнемо з короткого вступу. Я вже казала Володимирович такі основні факти. Ми прийдемося по роках його біографії. Отже, Олександр Матвійович Астреб народився 3 березня 1879 року у місті Лубне, тепер Полтавської області, учительській сім'ї з Лепенщини. Навчався у Лубенській чоловічій гімназії, а по закінченні вступив до Київського університету Святого Володимира на фізико-математичне відділення Природничого історичного факультету. Роки його навчання тривали на період студентських виступів за демократизацію вищої школи. У січні-лютому 1902 року пройшли активні виступи української молоді проти введення вищих навчальних закладів тимчасових правил, які обмежували права студентів. За ці виступи його було на рік виключено з університету і заарештовано. В 1904 році він подалися і завершив навчання з дипломом першого ступеня. Викладав математику і методику математики в гімназіях і вищих навчальних закладах. Активно включився в будівництво вищої школи і підготовку наукових і вчительських кадрів. Член першого Київського товариства викладачів. З 1907 року брав участь у роботі відомого Київського фізико-математичного товариства при університеті. У 1930-1957 роках працював у Київському державному педагогічному інституті Горького.
у 1932-57 роках очолював сектор методики математики Науково-дослідницького інституту педагогіки СРСР. Опублікував понад 100 наукових праць, нагороджений орденом Леніна, заслужений діяч науки у РСР, лауреат премії імені Пушинського. Тут фото з його архіву з сім'єю, тут з його колегами, тут, власне, тут з випускниками Могилевського державного педагогічного інституту. Ну і научна аргументи. Це книга, яка потрапила до нас в перевідання, але вона набула чимову успіху в ті часи. Це була книга нового видання. Вона поєднувала собі задачник і власний підручник. Вона передбачала, що людина навчання починає не з площини фігур, так як в мене, наприклад, так, квадрат, ешкальбера, трикути, а пізніше вже просторові, аж до стереометрія. Тут навпаки. Перше знайомлять дітей з тими фігурами, які вони бачать у житті. Вони ліплять, роблять ескізи, вирізають, вивчають свою мову досконально наочно, так, і за допомогою органів чуття, а тоді вже поглиблюються в ці знання. Так. Перша частина цієї книги. Вона містить такі знайомства, воно відбувається тут дуже так поверхнево. Ми просто знайомимося з фігурами, тоді вже буде більш детальний розвиток. Значить, куб, шар, циліндр, піраміда, конус, куб, ну, знову ж таки, певно, все, конус. Ось приклади задач з цього відручника. Тобто пропонують з пластиліну, з картоплі, з мила вирізати якусь кулю і вивчити її поверхню. Розрізати, подивитися, що там всередині, які діаметри, які радиці. Так само піраміди і циліндри. До кожної теми подібні свої ескізи, дитина, це кура всередині порожня, тому вона може її перерізати, дивитися на перерізи, дивитися скільки грам, скільки ребер. Дуже гарно в цьому підручнику, на мою думку, наведено і так висвітлено ця тема – це горизонтальні і вертикальні поверхні. Напевно, зараз не зустрічається так в підручниках, щоб це якось деталізували. Значить, геометричні поверхні тут вводять так поняття, які вони називають ми стакан прозору воду. І от як ви перевертаєте стакан, ця поверхня вона на другому. Таким чином ми вводимо поняття горизонтальні. Вертикаль. Як виміряти, що ж це така вертикальна поверхня? Отже, у нас є 4 ниточки, їх може бути більше, достатньо одної, і в кінці якого щось важкіше, так, яке буде тягнути до низу. І ось ця пряма, вона утворює точну вертикальну лінію. Завдяки цьому приладу можна вимірювати вертикаль. Ватерпас. Це прилад для того, щоб вимірювати горизонтальні поверхні. Як тут працює? Отже, бачимо той же самий висок, це точка N. І коли висок, тобто точка E, сходиться з точкою D, точка D розташована у середиці A, а B, тоді ми можемо стверджувати, що поверхня є горизонтальною. В протилежному випадку – ні. Зараз більш сучасний прилад, який ми можемо зустріти в житті, це рівень. І воно за таким самим принципом просто це скляна палка, яка вимута до гори, середині рідина і бульбашка повітря. Якщо бульбашка повітря сходиться з точкою А, тоді поверхня її горизонтальна. Як вводять поняття прямого кута? Дітям пропонують скласти листок на кут, потім ще раз на кут. І те, що ми підтримали, це 90 градусів кута. Після того ми будемо вивчати вже на основі цього інші кути. Друга частина. Лінія, кути, круг, коло, трикутник, прямокутник, квадрат і куб. Слушаємо. Ось таким доволі дивним методом, ну, мені здається, не
Одна людина, вона, ну тут, напевно, використовується обмін. Тобто одна людина старається зробити так, щоб ми вбиваємо білок L1. І робити так, щоб O і L1 накладалися. По цій кривій ми вбиваємо вертикальні білки. Аналогічно ми робимо з другої сторони. Одна людина стежить за тим, щоб лінія стояла в ряд, так, щоб тільки стояла по прямій. Друга стабляється ці білки. Коси. Як ходять коси? Пропонують з піраміди вирізати грань. Справжня піраміда, інші тоді ще не розглядалися. І ось цей пункт, який ми отримаємо, кожен з цих подій, якщо ми зріжемо, ми можемо прикласти до прямого, який ми вже бачили, як утворюється, і звідси робимо висновок, що вони всі не прямі, а може осі. Як порівнювати? Ми можемо вирізати два кути на папері, відкласти їх. І, ну, наприклад, сірий і чорний. Якщо чорний є більший, то відповідно, якщо він виступає, то він більший. Якщо сірий виступає, то сірий більше. Якщо не кладеться, то так. Як знайти знову ж таки різниці? Хто запропонує? Відрізати зайве. Накласти, відрізати зайве. Відрізати зайве, так. І ви тут будете мати різницю. Наскільки воно вам допомогло, різниці не знаю. Але для розуміння це користь. Площа. Як ми знаходимо площу? Наприклад, якщо ми маємо квадрат чи прямокутник, ми з однієї сторони відкладаємо відрізочки, позначки. Вже тоді користувалися лінійкою. Довжиною 1 сантиметр. Як ось тут показано. Тепер розрізаємо і теж саме робимо з другої сторони. Також позначки по 1 сантиметр. Таким чином ми отримуємо квадратик зі стороною 1 сантиметр. І от скільки таких квадратиків вміщається в ту площу, така площа і аналогічно ми поміряємо поміж. Тут пропонують вирізати з картону кубик і відрізати від неї у мікро. Провести пальцем все, як і просто його заповнює, так, всередині. І питають, скільки таких кубиків зі стороною 1 можна вмістити ту середину. Аналогічно, як з площою, ми розрізаємо цю кубик, поки не отримаємо. Третя частина. Вимірюються кути. Прямі, трикутники, чотирикутники, графіки, трішки план. Так. Знову ж таки, прилади з груди. Це дуже схоже на ЕГЕ. Просто, якщо ми можемо звернути увагу, ось ця сторона АВ, вона закріплена. А сторона CD, вона за допомогою цього ми можемо помірювати кути просто. Вся ось ця кругова пластина, вона має розмір градусної міри. Я думаю, що не варто уточнити. Так, як пояснюють теорему про внутрішні кути двійного трикутника? Пропонують складати всі кути і що ж ми бачимо? Що сума їх рівнює 180 градусів. Довжина. Довжина кола. Хто пам'ятає формулу? 2πr. Так звідки ми береться? Ви нам цікавилися? Чи ви просто пам'ятаєте формулу? Ну, мабуть, вам. Коло розв'язається на багато маленьких кутиків секторів і робиться для квадратів. Коло на сектори? Це цікаво. Ну, отже, нам пропонують коло зробити зі стрічки. І от цю стрічку розкласти по площині. І прикласти діаметр. Порівнюємо його з діаметром. І ми бачимо, що воно приблизно по 3,1 більше, аніж діаметр. І оце 3,1 ми беремо як число π. Це у нас прийнято брати як число π. І бачимо. Діаметр може бути на число π. Діаметр – це 2 радіуси. Як ходиться ж площа? Ми бачимо, це вже сектор.
центрі. І складаємо поділ паралелограм. Пізніше згадуємо формулу площі для отримання паралелограма, так, площі паралелограма. І бачимо, що одна сторона у нас зрівнює половині довжини кола. А ця сторона – це є радіус. Таким чином ми довжину кола, або саме 2πr, ділимо на 2 і множимо на радіус. Отримаємо πr. Всі, я думаю, ви зустрічалися дату. Якщо не подружили, то можливо самі цікавилися, як зробити нашу кожну площу фізичного поверхня. Ми її просто розкручуємо. І що ми бачимо? Довжину кола. І менцю. Це рисунок для того, щоб малювати масштаб. Щоб зменшувати масштаб і наводити план на папір. Діє воно так. Ми ставимо на цей приклад папір. І цю лінію направляю в кожну з відповідних точок просто. Зменшуємо однакову кількість кожен з цих лісочок ОЕ, ОА, ОВ, ОЦ, ОВ в однакову кількість рисів. І таким чином, по тому самому буту, не змінюючи ніякий кут, ми відкладаємо довжину. І отримуємо зменшення масштабу. Зменшення план такого собі. Так. Отже, звідси висновок. Що? Ну, як ми можемо посудити, а це таки опирався на те, щоб діти самі вивчали фігури, щоб вони проводили якісь спостереження, порівнювалися і вставляли, і опиралися на ті предмети, які їм звичні. Як ви думаєте, це було корисно? Це було краще, ніж зараз? Чи краще зараз? Яка сестра? Значно, не було класно. Дуже добре, класно. Це початковий клас, це є перший-третій клас початкової школи. Тобто це дітки п'ятий, мені здається, також п'ятий, що це. Щоб вийти на місцеві, взяти цей приклад, поміряти, їм ще буде цікаво. Ну, а вже старше це зрозуміло. Ну, здається, що колись нам було важко вивчати конус, піраміду, і такі чіпи. А вчителі не пояснили те, як тут, або вчителі не знали цієї методики. Йому пірні. Ймовірно, що це 100%. Це стара партія. Ну, але цей метод, я думаю, це не українець, ніж інше, нічого, що значить російською. Він клітка з Америки. Отже, я думаю, що таки треба позичити на нього трошки якого досвіду. І я так розумію, як ми мені педагоги сидять. Тому ви вже зможете пояснити, звідки які форми виробці. Як ви знаєте? Я хотів тільки просто дещо, щоб ви звернули увагу, якщо можна там на стрелятку. Справді, для того, щоб осмислити, чому так писалися книжки, скажіть мені, будь ласка, скільки у вас людей в сім'ї не вміє читати і писати? Це 5 років після революції,
приблизно від 5 до 10 мільйонів дітей, які бігають, грабують, багато дитячих, безпризорників, як їх називати, які ніколи не вчились, там чоловік може бути від 5 і далі. Це діти серед. Побити ті, коли голод, 22 рік це голод в Україні, в Східній Україні, голод на полі. Там, де здихали, не вмирали, там здихали. Прямому розумію. Коли американці висловили там дуже величезне потребує зерно і так далі, я сказала, що нафіг нам це потрібно. На все окей. А там люди здихали. Так само і ці люди, які не вміють ні читати, ні писати. Але радянська влада готується до мірової революції. Тобто вона те, що зараз Путін робить з Україною, так, така була завдання, щоб завоювати весь світ і побудувати єдину в світі соціалістичну державу, якою буде там керувати, ясно, так? Так дивіться на цю річ. Це ж насправді, якщо буде зараз Сашко, то я б його запитався, а як воно вам знадобиться? Якщо б Сашко знав, що таке стріляння, він би пішов артилеристом. Чому? Азимов куда? Стріляти туди в такому добуту, така то далі. Яке це століття? В Львівському університеті цю астрологію і подібні речі вивчали в 17 столітті, в часів ще за єзуїтів. В колегіуму єзуїтських це все вивчалося. Це був курс математики, астрономії, артилерії, архітектури. Тобто можна собі уявити країну, яка не вміє читати взагалі. Що їм можна було навчити? Їм треба було спочатку це показати. Ви зараз сидите, вам щось потрібно, Google вислух, все, вже маєте, так? Може він там щось вам збреше, або подібні слова, або ще щось. А тоді, ви не можете уявити, ви приходите в село, а там нічого нема. Там єдина книжка, яка є, і то написано незрозумілою мовою, я вам колись покажу. Це псалтир. Він написаний старослов'янською мовою, якимось шрифтом незрозуміло. Ви його не розумієте, те, що Піп говорить, ви його не розумієте, тому що він сам не пам'ятає, що написано, він вивчився на пам'яті, він читати повинен його. Це єдина книжка в селі. І тут приходить якийсь вчитель, він приносить книжки. Та біля нього всі крутяться. Чому? Бо якщо ти навчишся, то ти будеш мати якусь роботу. Ти не будеш пахати чорнорогом чи на землі, рабом. Черевом, десь там чорну роботу, тобто що таке чорна робота? Це топор, лопата, кийка, все, більше нічого. Те, що людина може робити, це те, що робили люди в минулому віці. І коли ми дивимося на ці всі підручники, розумієте, наглядна геометрія, це для того, щоб дітям, які тільки що перший раз в житті побачили книжку, які хочуть вивести з тої ями неродства, там взагалі не те, що невисло, там неписьменності, нічого, розумієте? Це їм показати, що таке воно існує, тому що в селі нема нічого. Електрики нема, газет нема. Тут появляється якийсь там секретар партійної організації, привозить газети. Як це виглядає? Все село збирається до хати, читання, чи до клубу, чи навіть під церкву, з якої зробили клуб. І він читає газету. Можна це зрозуміти? Тут в нас в Галичині зовсім інше життя. Зовсім інше життя. Хоча поляки тут душили, ще щось там. Але у нас далі існували класичні гімназії. Чи польські, чи українські, це не суттєво. Але вони вчили, так? А там глухо. У нас, які би не були ксьондзи чи священники, вони вчили дітей при церкві. Були церковні школи, існувала просвіта. І оцих дітей треба якось навчити. Я десь років 5 тому дивився якусь телепередачу про зрадю свободи, і вона була присвячена собі, тобто старовірним. Там значить, ситуація була проста і важка. Ті люди не мали нічого. Їх світом нічого не зв'язувало, крім псалтаря, який був написаний старослов'янською мовою, який був переписаний від руки їхніми якимись пращурами з 18-го чи з якогось століття. Вони взагалі не знали, в якій вони країні живуть. Тому що
де що посіяти, там на пару місяців, так? Щоб щось зібрати, вбити там пару звірей, щоб там якось. І мали одну людину, щоб якось прожити, так і мали одну людину, яка за 200 кілометрів якось стежками добиралася, щоб здати штуку. Якісь тварини, які вони там полювали. І більше нічого, це їхнє життя. Життя в тодішній радянській Росії чи Радянському Союзі, воно в тому і полягало. Там нічого не було. Це була підося страшна. Як би вам пояснити? Ви ніколи ви не застанете дітей, які біжуть за трактором. Чому не трактор вперше побачили? Ви ніколи не побачите, ви рідко побачите, що люди, коли летить літак в мирний час, піднімають голову і кажуть, дивися, дивися, аероплан полетів. Тут біжуть за аеропланом, це з мого життя було. Це 60 років. В тій країні, що називався Радянський Союз, тільки на початку 70-х років, де майже всі стали обрали електрику. Тобто люди жили з каганцями, не свічками, а з газовими лампами чи з каганцями. Це було їхнє життя. Хочете це побачити, купіть в Китаї. Там є такі села, де електрики немає. Хоча вони там вважають саме. І наше завдання вчителів, розумієте, не допустити того поверхня. Під осію дуже легко керувати, бо бидло хоче їсти. Як, що таке по-польськи бидло? То худоба, так? Це худоба, де домашня худоба, так? І чому людей кажуть, ти там бидло, ти живеш на рівні худоби. Так само люди, звичайні, жили на рівні бидла. Якщо їм щось дозволять, вони щось мають. Якщо не дозволять, то вони здихали з голоду. І треба осмислити, як вчити в таких умовах. Дивіться, зараз після війни буде все ж зробити. Як осмислити, як ми повинні націю поставити на дуже-дуже високий рівень, щоб ніхто нам нічого не смів сказати. Тому що всі ми стали крутими, нас нічого не хвилює, що робиться в Ізраїлі, чи робиться в Франції, головне, щоб мені було добре. Я сиджу там в Іспанії, чи в Португалії, чи там в Шотландії, чи на заводі. Нас це не хвилює, але ми всі весь час пов'язані. Ми пов'язані якимось речами, зв'язками ще щось. Це все, до чого я говорю. Я згадую слова одного єпископа 11 століття. Наскільки пам'ятаю, його церковне ім'я було Калиман. Він казав, не бійся своїх ворогів. В кращому випадку вони тебе вб'ють. Не бійся своїх друзів. В кращому випадку вони тебе зрадять. Не бійся там ще когось, вони тебе обманять. Не бійся там хворів. Ти краще в гіршому випадку там ти помреш. Це гірше випадку. Бійся байдуже. Завдяки те, що існують такі люди, існують ці пороки. Ми повинні бути байдужими до тих майбутніх поколінь. І я надіюся, що через певний період, я буду так само вивчати і старі, і дуже старі підручники, ви бачите, як людство розвивалося, як розвивалася Європа, як розвивався Китай, як всі інші. І ви зробите такі самі прекрасні думки, як зробилася Діанка. Ми ще раз подякуємо Діанці. Тому що ви прагнете бути краще. Дай Боже вам, щоб буде краще. Вітаю вас з наступаючими великодними святами. Що, я вам пасочки, яєчка і...